Дев'ятикласник 137-ї школи Дніпра Єгор Сердюк цікавиться програмуванням. Близько року самостійно вивчав базові алгоритми за роликами у мережі. У результаті створив сайт, по суті, шкільний електронний щоденник із розкладом занять і домашнім завданням. У нас зараз йде дуже швидке розвиття технологій в нашому світі. І мені просто стало цікаво зробити щось таке, щоб людям було простіше, щоб чоловік міг просто одноразово заповнити свій дневник. І далі просто користуватися, відкривати смартфон, коли йому потрібно записати своє домашнє завдання, записувати туди все, і все у нього буде зберігано. Вот він говорить: «Мам, я вирішила тебе удивити, і от садись, я тебе покажу свою версію дневника». Я посмотрела, в принципе, была удивлена, потому что, ну, как-то ребенок вроде не посещал никакие курсы. Человек единоразово заполняет там, понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, все его уроки, то, что ему нужно, и потом непосредственно пользуется этим, записывает все. Наразі щоденником користується сам Єгор та кілька його однокласників. Інформацію про розробку хлопця поширили у соцмережах. Менш ніж за тиждень на сайті зареєструвалися більше 200 людей. Звісно, ми в початку пути, звісно, це може бути не ідеально було в початку, да? Ну, ребенок от уже щось зробив, щось додав, благодаря відзивам, пожеланням людей. От, люди стали писати, що вода, да, удобно, да, спасибо, будемо використовувати. Класна керівниця Єгора зазначає, хлопець старанно навчається, відмінник з першого класу, товаришує з багатьма учнями. І вони ідею електронного щоденника сприйняли із захопленням. Тому що не треба їм заповнювати паперові щоденники, за що їх ганяє класний керівник завжди. Що тепер вони показують залюбки свої сторінки, не треба писати ще раз кожен тиждень там розклад заново. Єгор самостійно працював із технологіями, що не передбачені шкільною програмою, розповідає вчителька інформатики пані Світлана. Роботу виконав чималу, проте є що вдосконалювати. І з цим пані Світлана готова допомагати. Хотілося б, щоб я мала доступ до цього щоденника кожного учня, щоб могла записувати якісь завдання додаткові або оцінки виставляти. Класному керівнику також було б чудово туди мати доступ, також всі оцінки за місяць, наприклад, виставити кожному учню, щоб батьки бачили. Електронний щоденник від Єгора Сердюка доступний для всіх за посиланням supertimetable.ml. Георгій Марков, Руслан Герасименко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.